П'ять місяців Кам'янці-Подільському працює нова влада на чолі з Посідк. І на сьогодні головним підсумком роботи стало те, що місто опинилося в затяжній політичній кризі. На початку через нездатність дотримуватись домовленостей розпалася коаліція. Не допомогли вирішити кризу вибори секретаря міської ради. Навіть попри рішення більшості депутатів, міський голова заблокував призначення на цю посаду Сергія Самсонюка. Неодноразові спроби налагодити діалог не увінчалися успіхом. У підсумку у міського голови відсутні заступники, не обрано новий склад виконавчого комітету, а в селах не призначені старости. Діючий виконавчий комітет працює нестабільно. За 5 місяців все було втрачено через невміння дотримуватись домовленостей та відсутність досвіду. Але є й інша сторона медалі. Посідко почав отримувати чималу зарплатню, а його прихильники отримали посаду в виконавчому комітеті міської ради. Зарплата є, службовий автомобіль є, тепленький кабінет, хороша дружня компанія зрадників. А що ще потрібно? Як продемонструвала остання сесія міської ради, такий розвиток подій повністю влаштовує міських посадовців. Адже власне життя налагодилося. Але чи отримало місто обіцяні зміни? Вже не вперше в сесійній залі звучить слово «корупція». От ви вірите мені, от ви знаєте, от якщо хтось тут може в залі стати і сказати, що колись брешу, там щось обманював чи ще щось, станьте, будь ласка, зараз і скажіть. Так? А я вам кажу, я в алегоріях таких, як сьогодні вже Сергій Іванович приміняв, це таке ще раз скажу. Я розумію, що я не можу це довести, бо, наприклад, зараз погрязну в судових тяжбах. Це. Але я, знаєте, довго думав, мовчати чи сказати. Михайло Андрійович, знаєте, що мене обурило? Я не зараз кажу, що дійсно в одному місці невеличкому існував собі такий барон, який дати комусь дозвіл, не дати дозвіл, піти на зустріч, не піти на зустріч. І от стикнувся, а голова комісії земельної і архітектури стикнувся з таким питанням. До нього звернувся один забудовник і каже, що з нього вимагають кошти за отримання цих містобудівних умов. Я кажу, як, за що там це? Ну, от так, каже, вимагають 5 тисяч доларів. Я кажу, ну як, я тоді зустрів, він тоді зустрівся з тим. Ще мені кажуть, ну як так можна, люди за такі благодійністю займаються в місті, ще щось роблять, як можна так робити? Він мені пообіцяв, йому пообіцяв, брешу, пообіцяв, що ні, це добре, це питання вирішиться. А потім, знаєте, що саме головне, він це зараз заплутав і міського голову, що каже, що ні, не можу, блокує міський голова це питання. А я йому сьогодні задаю питання. За 5 тисяч доларів можна це питання рішити, а по закону нормально це не можна вирішити. І хай розгринеться гром, хай вб'є мене молнія, якщо хоч збрехав вам хоч слово. Дякую, колеги, що нагадали за пана Пиріжка. Так я хочу всім нагадати, щоб створити комісію по пану Пиріжку, то пішло часу 2 місяці. І є певні напрацювання, є певні фотографії, і ви ж, колега, я вам дав ознайомитися з тими документами, ви бачили, що на сьогоднішній день, я дам відповідні, щоб ЗМІ ознайомилися, це в нас сьогодні називається прибудова літньої кухні. Будь ласка, подивіться, ознайомтеся. Це в пана Пиріжка, передайте колегам, це в пана Пиріжка називається прибудова літньої кухні. І на цей... На цю прибудову взагалі ніяких паперів нема. На цей по Хмельницькому шосе теж нема. Так що мені не зрозуміло, чому Свобода, яка мер, який сьогодні від цієї політичної сили Посідко, перед виборами говорив, що більше всього, що це перше зло, з яким він прийде і розбереться. І в той же час він півроку політична ця сила його захищає. Ознайомтеся, на оці всі будівництва пана Пиріжка, і це, між іншим, вони дотичні до його родини. Нема ніяких, взагалі ніяких документів нема. Хочу сказати, що саме за порадою радника міського голови Костюковича Дмитра Карловича, міський голова сьогодні не погодив участь мого працівника у судовому засіданні, слуханні в Хмельницькому про стягнення до міського бюджету заборгованості з орендної плати орендарем за майно комунальної власності кінотеатр «Дружба».
На службовій записці резолюція міського голови не погоджено. Хочеться сказати, що саме Дмитро Карлович виступає адвокатом тої сторони, з якої на сьогодні проходить судове слухання. Хотів би тут доповнити те, що Марія Дмитрівна говорить. У мене теж є цікаві документи, які підтверджують те, що Костюкович Дмитро, який являється на громадських засадах радником міського голови посідка МВ, також є представником в суді кінотеатру «Дружба». І от такий цікавий факт є, що управління комунального майна підготовили відповідь на звернення орендарів, на якому ставить свою резолюцію переробити, узгодивши з Костюковичем Дмитром, міський голова. Ну, тут виникає таке якесь питання. На попередній позачерговій сесії міський голова, ну, можна сказати, він не говорив, він кричав, він верещав, що 90-ті, мафія і боротьба. То от мені якось це цікаво, цей факт, як так, що пан Костюкович є радником міського голови, в той же час представляє інтереси комерційного підприємства, і з ним узгоджується те, що повинно надатися в суд. Досить такі цікаві документи, ми звернемося до правоохоронних органів, щоб вони дали оцінку цьому. Я хочу, щоб всі зрозуміли, про що йдеться мова. Є суб'єкт господарювання, який орендує комунальне майно. Є людина, також суб'єкт, який працює на посаді відповідно органу місцевого самоврядування. І в один той самий час, однією той самою рукою, готує відповідь власника майна міської ради, і на моє звернення по цьому суб'єкту господарювання є документ, де написано рукою міського голови узгодити текст відповіді із Костюковичем. І в той же самий момент ця людина є захисником інтересів орендаря. Тобто сам для себе готує відповідь, сам їх використовує в судових процесах. Тому, шановні колеги, це не хіхоньки, це великий конфлікт інтересів. І має бути реакція в цій частині, бо це вже називається одним словом – корупція. Я би хотів, щоб ми, ну, я розумію, що міський голова все одно не поставить на голосування, але я би хотів, щоб ми створили тимчасову депутатську комісію по перевірці роботи. І я заявляю офіційно, що депутатська група «Ми кам'янчани» обов'язково підготує звернення до обласної спілки адвокатів і до відповідних інших організацій, які регулюють адвокатську діяльність, щодо порушення етики роботи адвоката. Бо конфлікт інтересів – це серйозна річ. І, слава Богу, є закон в Україні, який це все регулює. Але вже починати ось ці речі із реальної корупції, шановні, це точно не зміни, які нам обіцяли. Тому давайте, я дуже прошу, Михайло Леонідович, розглянути питання щодо створення тимчасової депутатської комісії стосовно перевірки даного факту і належної оцінки, відповідно, юридичної в цій площині. Будь ласка, поставте на голосування. Дякую. Попри озвучені можливі факти зловживань, міський голова відмовився створювати тимчасову депутатську комісію з цього питання. Вже за традицією він вважає, що пропозиція депутатів порушує регламент. Пункт 2.2.6, який чітко передбачає процедуру внесення на розгляд сесії міської ради проєктів рішень. Дійсно, депутат міської ради має право внести такий проєкт рішення, але воно має бути обов'язково офіційно опублічено за 10 робочих, наголошено на цьому питанні, днів. Подібна відмова від міського голови надійшла під час спроби включення проєкту рішення стосовно відкликання найближчої соратниці міського голови Посідко з посади голови комісії з питань регламенту, депутатської та антикорупційної діяльності, етики, прав людини та законності, і проєкту рішення стосовно зміни складу виконавчого комітету для його ефективної роботи. Якщо хтось вважає, що після позачергової сесії колега може очолювати
комісію і після тих дописів, які всі кам'янчани читали, може очолювати комісію з питань, в тому числі депутатської етики, то це, звичайно, що бачення кожного. Я, до прикладу, вважаю, що кожен має відповідати за ті слова, які, відповідно, він чи написав, чи сказав. Але питання етики ніхто ж не відміняв. Я навіть публікував відповідний наказ по службі в органах місцевого самоврядування, де чітко написано, що посадові особи мають дотримуватися етичності. Це порушення відповідних нормативних документів. Тому тут вже теж виникає питання, чому ми так боїмося створення такої комісії і відповідно розгляду. Я не розумію, до прикладу. Але ми маємо те, що маємо. Маємо з одної сторони гарну картинку, гарні слова, а за результатом дій зовсім по-іншому, зовсім інші принципи сповідуються, і це чітко всім, я думаю, зрозуміло. Дякую. Мікрофон Шелепницький включить. Ну і після того, що Ірина Петрівна собі дозволяла писати в соціальних мережах з п'ятниці на суботу. У суботу вона, правда, все зачистила, але, як то говорять, скрини не горять, і багато хто перечитав її літературні можливості. Якщо хтось каже, що зараз проєкт рішення по виконкому не потрібен, то, будь ласка, змініть в своїй риториці слова, що виконкому ви не можете зібрати, чи ще якісь є проблеми з виконкомом. Значить, вас все влаштовує. Насправді, в мене складається враження, що вас всіх все влаштовує. Перемовин сьогодні, консультацій по кадрових призначень немає, значить, міського голову це влаштовує. Позиції по секретарю немає, значить, міського голову це влаштовує. І інші речі, які сьогодні здійснюються, виконком не працює так, як треба, значить, це вас всіх влаштовує, наскільки я правильно розумію. Поряд із цим депутатам вдалося створити комісію з перевірки створення та функціонування нового інформаційного відділу та переведення радників міського голови на вищі за категоріями посад. Про необхідність створення комісії було озвучено ще місяць тому. Однак тоді міський голова також відмовився поставити пропозицію на голосування, що викликало черговий скандал. Яким чином можна платити заробітну плату, надбавки та премії працівникам, які були незаконно прийняті на роботу? Чи можна вважати ці виплати цільовими та правильним використанням бюджетних коштів? Ці риторичні питання потребують відповіді. Як про що ми мали це? То саме ви кажете зміни. То так що керуючись? Ні, так ви послухайте, будь ласка. Я ще раз зачитаю норму регламенту, так? Поряд із цим, на останній сесії посідку вже подав проекти рішень стосовно кадрових питань, в яких нарешті були вписані прізвища людей, яких він пропонує на посади. Чи можна вважати початком змін пропозицію призначити на посаду першого заступника людину, яка займала аналогічну посаду за часів мерства Олександра Мазурчака? Однак навіть не цей факт демонструє реальний центр прийняття рішень і загальне відношення до важливого кадрового питання. Кандидати на посади навіть не з'явилися на сесію міської ради. Шановні колеги, про що ми зараз з вами дискутуємо? Про прізвище Бевза? Чи може Бевз думає, що забудувавши стадіон, він далі це продовжувати? Можливо, йому нагадати, у сесійній залі сидить людина, якої вони в грубій формі разом з партнером віджали 10 квадратних метрів магазину? Де зараз вхід в паритет? Хай про це розкаже. Це тільки про першого заступника, а другий взагалі проігнорували засідання. То про що ми зараз з вами говоримо? Про кадрові питання. Старости собі дозволяють взагалі, Вишневська їздить по Зіньківцях і розказує, що хто має віддати їй печатку. Взагалі якась анархія. А одне є таке одне слово, називається воно дуже просто – бардак. Бардак управлінський, бардак економічний, бардак соціально-політичний. Ви можете посміхатися, якщо це вас радує. Мене це не радує, наприклад, шановний Михайло Володимирович. Зовсім не радує. І сьогодні не треба, щоб депутат Дідик їздив по Зіньківці, казав, щоб де свято села, приїде посідко, і ми визначимо кандидатуру на староста. Шановні колеги, є закон України про старост, який чітко визначає, що мають бути загальні збори. Люди таки кажуть, пане Дідик. Люди на Зіньківцях. Ну то люди кажуть, значить... Закінчуйте, Василь Володимирович, закінчуйте. Я закінчую. Тому, шановні колеги, немає що підтримувати. Є, спочатку були пустогравки, тепер просто прізвища, які навіть не приходять, щоб їм задати запитання. От таке ставлення претендентів і міської влади, і бажання отримати підтримку відповідно кадру потенціалу. Немає за що голосувати. Дякую. Логічно, якщо відсутній конструктивний діалог,
міський голова повинен вміти налагодити роботу з людьми, які продовжують виконувати свою роботу. Натомість жодного доручення діючим заступникам не надходить, а з керівниками окремих департаментів та відділів замість конструктивної співпраці на користь міста розпочалася ворожнеча та тиск. Ситуація навколо структурного підрозділу, який я очолюю, спонукала мене саме до цієї дії. Впродовж 5 місяців після виборів з боку міського голови та його команди відбувається пресинг, упереджене ставлення, принижені як мене особисто, так і моїх колег з департаменту економіки. Щоденні письмові доручення міський голова, більша частина з яких не про розвиток міста, а про надання різного роду документів, як приклад, це листування з окремими суб'єктами з 2010 року і по нинішній час, ну і таке інше. Саме одним із таких доручень, предметом якого було надати документи, які надходили до одного із моїх підрозділів, відділів, з 2016 року по 2021 рік. Головне, терміни виконання – це близько 2 годин. Розумієте, який об'єм. Цілий відділ в авральному режимі готували для передачі наявні документи. Далі ще цікавіше. Працівників викликають до міського голови в кабінет, там їм задають цікаві питання, вручають листки з дорученням з питаннями, де є перелік вже визначених питань, додають чистий аркуш паперу і заставляють тут же писати пояснення, не виходячи з кабінету. Хочу звернути увагу на те, що писали вони такі пояснення не зовсім те, що хотіли, а за підказкою присутніх на так званих допитах. Відбувається пряме йде залякування. Я думаю, що під час виборчої кампанії, коли говорилося про зміни, коли говорилося про новий режим роботи, я не думаю, що малось на увазі саме така робота. Я просто прошу сьогодні, закликаю міського голову по-іншому сформувати свою роботу з департаментом економіки, тому що упереджене ставлення не приведе до жодних позитивної роботи і розвитку. І ще, я хотіла би повідомити, що попередня догана, яку мені було дано, вчора суд прийняв рішення про її скасування. Мій позов задоволено. Дякую за увагу. А яка ситуація в громаді? До прикладу, в селах, які приєдналися, Смотрич та Зіньківці, припинили працювати ФАП. По НСЗУ доступність до медичного закладу є в радіусі 5 кілометрів. Якщо в нас є поліклініка величезна на Руських фільварках, то вона перекриває Смотрич в цілому по доступності до медичної допомоги. Отже, ФАП на Смотричі є недоцільним утриманням. Пан Плеванюк навпаки собі заслугу, що по місту він створив ці відділення, все. То що виходить, що з Смотрича людям то 5 кілометрів тоді відстань міряємо, а навіщо тоді ми їх тут створили? Тоді всі тут? В принципі, в радіусі 5 кілометрів від лікарні, живучи від поліклініки. Для чого ми тоді їх створюємо? Густота населення. Що? Густота населення. Густота населення, добре. Ну, не може мені амбулаторії, будь 10 лікарів. Ні, то поясніть, наша тоді навзіхай тоді, наші ці по місту розкидані амбулаторії. А в Смотрищі чому не може бути тоді? Поряд лікарні. А, то так можна казати, наша амбулаторія на Білинівці, як поряд лікарні. Шановні колеги, мені, чесно кажучи, соромно за нашу територіальну громаду, бо дивлюся, як в Новоушицькій територіальній громаді, інших села зберігають в приєднаних громадах відповідні медичні установи такого типу, а ми кажемо, та нам не потрібно. Та ви спробуйте зрозуміти ту бабусю, якій далеко за 80, якій важко добиратися не то, що в радіусі 5 кілометрів, її в радіусі 500 метрів важко добиратися. Тому, а ви зараз розповідаєте про те, що все нормально. Якось же ж досі вони існували, була ж формула співпраці. Тому я ж думаю, що тут лише пов'язано з якимось рішенням. А пов'язано воно дуже простою, бо ми не розуміємо стратегії роботи міської влади. Чи вона буде от в медичному напрямку, буде все закриватися. Так вийдіть і скажіть, що наше завдання як міської влади стоїть закрити ФАПи, щоб все було в межах 5 кілометрів. Фактично все буде по селах, все закрито, будемо лікуватися в місті. Вийдіть, скажіть людям правду. Коли зараз говорять там, що коштів не вистачає, так я зроблю депутатське звернення відповідне, от уже завтра постараюсь його подати. На якій підставі зараз дана вказівка щодо розроблення преміювання 12 осіб, таких цікавий перелік цих 12 осіб. На якій підставі, як це так відбувається, що частина людей, які здійснюють свою роботу,
навіть в надзвичайно складних умовах не мають премії, а керівник відділу інформаційного забезпечення отримує 50% премії. За які такі здобутки 50%? Це якийсь такий вибірковий підхід? В першому кварталі 2021 року за рахунок тільки посилення контролю, раціонального використання коштів отримали додатково 976 тисяч гривень, які розподілили. Це в 2,5 рази перевищує планові показники. Тобто темп росту надходжень коштів в порівнянні з першим кварталом 2020 року складає 111%. Просто, не знаю, ну, цікавтесь сумами, цікавтесь коштами. Коли ви говорите, що комусь там премії, ще щось. І сьогодні економія бюджету. Мені приємно, що пані Шелепницька грамотно сказала, цифри правильно навела. І 60% економії – це економія за рахунок витрат на сільські території. Перша стаття – оплата заробітної плати старостам. Друга стаття, ну там по персоналу, по витратах на пальне, на папір, на енергоносії, на таке інше. Я можу сказати в деталях вам. Ось. І якщо взяти інші статті, це економія пішла сумасшедша по охороні здоров'я. Амбулаторії укомплектовані на 30%, ФАПи не працюють, рахуйте гроші. Що ж у підсумку? Остання сесія вкотре продемонструвала про те, що у громаді затяжна політична криза, яка щодня призводить до поглиблення проблем в економіці та управлінні. Водночас жодних навіть натяків на бажання змінити ситуацію зі сторони міського голови немає. Я би хотів сказати одне, що Михайло Володимирович, я от пропонував створити якусь групу вашим розпорядженням, щоб ми вивчили питання призначення ваших заступників. Щоб був заступник за це. І ви знову це сприймаєте в штики. Ви розповідаєте про те, що місто сонця буде. Так, воно буде, але так як ви вибудовуєте політику на сьогоднішній день по кінотеатру «Дружбу», де ви хочете протягнути понад 6 мільйонів невиконаних робіт, то є питання. Так що, повірте мені щиро, мені шкода вас. Виграти вибори і стати міським головою – то дві різні речі. Ну, на сьогоднішній день для мене питання, хто є міський голова – ви чи пані Шелепницька. Про роботу нашого мера можна сказати словами народної мудрості. За що не візьметься, все провалить. Шкода камінчан, шкода наших надій. Дякую. Шановні колеги, мені ця ситуація нагадує історію з анекдоту про ведмедя і мисливця, коли ведмедь не може зрозуміти, ким є насправді мисливець.